Доброго вечора, шановні українці! Доброго вечора, шановні глядачі! З вами український історик та журналіст Швець. Проходження комісії ВЛК. Це ось такий камінь, на якому стоять територіальні центри комплектування. Ти хочеш відстрочку, йди на ВЛК. Призиваєшся по мобілізації, йди на ВЛК. Погано з здоров'ям, йди на ВЛК. Ну, коротше. ВЛК це після ТЦК Друге Царство в Україні або вже третя держава. То є Українська держава, а є держава в державі ТЦК, а ВЛК це вже третя держава в Державі Україна. Так от, особливо для українців дивним було те, що коли оформляєш відсрочку по призву на законних підставах, наприклад, ти доглядаєш один стареньких батьків. Так, Або ти до один доглядаєш там двох-трьох дітей, жінки немає, дружини немає, чи дружина виїхала за кордон. Ти повинен завжди проходити що ВЛК. Так тобі пояснюють в ТЦК. При любих розкладах оформлення відсрочки ти йдеш, проходиш ВЛК. А зараз ТЦК просто поклали на повал: Запорізький окружний суд по позову людини. Яка позивалась до ТЦК по відсрочці до мобілізації, а при тому, що він мав право на відсрочку мобілізації, ТЦК заставляла його пройти. ВЛК він відмовився. Так, от Запорізький окружний суд визнав, що при відсрочці по мобілізації ТЦК не має право людину направляти на ВЛК, і ВЛК можна не проходити. Рішення суду. Перше рішення суду в Україні. І саме головне окружного суду. З вами український історик та журналіст Яршвець. До нової зустрічі! Дякую вам. Підписуйтесь на канал.